Європейські столиці – якісні продукти. Разом зі столичним управлінням захисту прав споживачів, прокуратурою і санстанцією на боротьбу із недобросовісними продавцями стають громадські активісти. З наступного тижня вони беруться перевіряти продуктові крамниці. Зібрану інформацію про фальсифікат і підробки передаватимуть до офіційних контролюючих органів. 300 скарг киян на неякісні продукти та фальсифікації в торгівельних мережах зареєстрували фахівці управління захисту прав споживачів від початку року. Товар, який закінчує срок реалізації, або вже закінчився срок, він уходить в фастфуд, який знаходиться при цьому же супермаркеті, або перебивається дата, колбаса дуже тщательно протирається після маслом. Допомогти контролюючим органам боротися з підробками, фальсифікатами і простроченими товарами вирішила громадська організація «Молоді регіони». Разом зі столичним управлінням захисту прав споживачів, прокуратурою, санітарно-епідеміологічною службою з наступного тижня вони почнуть перевірки столичних продуктових крамниць. Особлива увага приділятиметься товарам соціального кошика. Предполагається робота ежедневна. От 7 до 10 групп контроля в каждом районе города Киева. То есть это порядка 70-100 участников нашей организации. Это молодые люди, которые прошли соответствующий тренинг, в том числе и с участием Главного управления по защите прав потребителей. Вот. Они будут осуществлять абсолютно негласный контроль. За законом офіційні контролюючі органи про перевірку мають попереджати підприємців за 10 днів. До цих умов, кажуть фахівці, магазини вже пристосувалися. Результати ревізії малодієві. Громадська ж організація свої перевірки може проводити спонтанно. Ми почнемо стихійні перевірки. У нас є інформація про те, де які порушення. По моєму депутатському запросу реакція може бути буквально в той же день. Ритейли, компанії перестануть сприймати київлян як свиней, які можна збрасувати як корм, все що угодно. Вот. Качественно, некачественно, просрочено, непросрочено. Спершу у полі зору активістів будуть харчі, далі бензин та послуги. Неякісні товари вимагатимуть зняти з реалізації. Зібрану інформацію громадські активісти передаватимуть контролюючим і правоохоронним органам. Ті своєю чергою можуть ще й оштрафувати порушників. Якщо зловживання продовжать, активісти обіцяють розгорнути інформаційну кампанію проти несумлінних продавців. Будемо встановлювати пікети возле цих торгових центрів. И людям показывать же прямым текстом же то, что там происходит. Я думаю, что ну, это будет тот сегмент, который все-таки даст, вот, скажем, такой толчок задуматься представителям как раз торговых сетей о том, что надо что-то менять в своей работе. Активісти впевнені, небайдужість людей та постійні перевірки допоможуть вже за півроку зробити якісні харчі нормою життя. Про неякісні товари або порушення прав споживачів можна повідомити на гарячу лінію 599-53-66. Олена Фанасієнко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».